таке супермаркет? Що це таке? Що таке супермаркет? Великий магазин. Клас! А ти часто буваєш у великому магазині з батьками? Так? А що ти там купуєш зазвичай з батьками? Що ти купуєш? Шоколадки. А ще? Кіндери. Про що таке супермаркет? Ти знаєш, Дашуль? Ну, давай подумай. Можливо, це великий-великий магазин чи дуже маленький? Великий? Наскільки? Ти можеш показати. О, клас! Скажи мені, будь ласка, можливо, ти знаєш, хто ж такі дорослі? Мама і татко. Так, а скажи мені, будь ласка, ти можеш бути дорослою? Скільки тобі має бути рочків, щоб ти вже була дійсно дорослою? 5. Чудово, а зараз тобі скільки? 4. Так, уже через рік ти будеш дійсно дорослою. І що ж ти зможеш робити таке, що роблять дорослі, але не роблять дітки у твоєму віці? Запаляти вогонь. Ого, ти, мабуть, дуже любиш відпочивати на природі з батьками, так? Так. А ще що ти любиш робити? Будеш робити дорослою? Ти будеш собі готувати їжу? Так. Да. А ще що ти будеш робити? Буду купляти, що хочу. А ти хотіла би ким бути, коли виростеш? Лікарем. Лікарем? А чому? Чому саме лікарем? Що б ти робила, якби була лікарем? Привітки робила. А що ти купуєш з батьками у магазині найчастіше? Гарбуз. Гарбуз? А ще? Молоко. Молоко. А ще? Хліб. Зрозуміло. А для себе що ти купував у магазині? Іграшки. А яку ти іграшку купував у супермаркеті? Нос. А ти купував у магазині вже щось сам? Ні, я тільки своїми батьками. Тільки з батьками? А хотів би купувати щось вже сам? Так. Да. Що? Купувати катушку фі. З ким краще дружити, з хлопчиками чи дівчатами? Дівчатами. Чому? Бо вони розумніші за хлопців. А ти знаєш, хто такий президент? Да. Хто це? Він керує країною. А ти знаєш, як звати нашого президента? Да. Як? Тарас Шевченко. А ти знаєш, в якому місті ти живеш? Да. Як називає? Хмельницький.